Євангеліє на щодень, 14 серпня, Матея 23, 13, 22. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте війти тим, які бажали би увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, то робите його гідним пекла, подвійно від вас гіршим. Горе вам, сліпі проводарі, що кажете, хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячуєте золото, і хто клянеться жертовником, то це нічого, хто ж клянеться тим даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. До духовно заблудших людей Христос використав суворе єврейське слово «горе». Не щоб завдати їм болю чи принизити, а щоб потрясти тих, хто застиг у релігійній рутині. Пробудити їх, спонукати до роздумів і звільнити від духовної сліпоти, а врешті-решт навернути і спасти їх для неба. Вони натомість навмисне сповторювали зміст його висловлювань, звинувачували його в злих намірах, звинувачували обмеження їхньої свободи і підбурювали до релігійного заколоту. Бог рятує людину, а вона зневажає Ісуса. Ось яка вдячність. Прошу, Ісусе, щоб іншим показувати тільки правдиву дорогу тебе.